Часы пустить. Пара большая. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму каналі Канал про авіацію. А я з України, де вже рашисти другий рік шукають двері з написом «Вихід». Я мрію і просто впевнений, що у цьому році ми зачинимо двері за останнім ватником. Сьогодні повертаюсь на рік тому. У січні вже в усьому світі говорили: наближається катастрофа, наближається війна. І мене багато разів питали, чи було в мене таке почуття лиха. Відповідаю: ні. Навіть у найкошмарнішому своєму сні я не припускав такого розвитку подій. Тому я спокійно 22 лютого, після того, як потрапив до лікарні, попросив Андрія перегнати мою машину в Гостомель. Там, кажу, надійніше. Тому і в кабінеті, де я сидів у Гостомелі, залишилось багато сімейної історії. І як мінімум половина сімейного бюджету заощаджень. Бо я був впевнений, що Гостомель – це закрита територія, це фортеця. То таке. Але не всі були такої ж думки. Відповідальні керівники підприємства вже припускали та готувались до такого розвитку подій, до приходу визволителів. Наприкінці січня наші партнери по взаємодії з НАТО через керівництво Антонов Лоджистик Саліс запропонували, звернулись до керівництва підприємства, керівника підприємства Бичкова з пропозицією перебазувати весь парк літаків Антонов, весь льотно-технічний склад, запчастини та все, що необхідно для нормального функціонування авіакомпанії в аеропорту Лейпциг. Відповіді від державного підприємства Антонов до початку війни не було. Все робилось для того, щоб ранок 24 лютого 2022 року в аеропорту знаходилось кілька справних літаків, у тому числі і справний літак АН-225 «Мрія». Нам дуже пощастило, що напередодні всього за 4 години до початку повномасштабної війни за комерційними планами відлетіла машина АН-124 «Руслан 82207». Це врятувало її від загибелі. У нас зберігся радіообмін, і це останній запис переговорів нашої вежі в Гостомелі. Послухайте, подивіться запис Flight Radar 24, а потім продовжимо від того, як готувалась зрада. Antonov Tower, good evening. Antonov 332 Foxtrot. Antonov Bureau 332 Foxtrot, Antonov Tower, good night. Ready to copy actual weather for Antonov. Alpha Delta Bravo 332 Foxtrot, wind 180 degrees, 2 meters per second, runway use for you to choose. We are ready to depart from runway 33. Antonov Bureau 332 Foxtrot, rotor, runway use 33, wind 180 degrees, 2 meters per second, QNH 1017, light rain, temperature +2, visibility 10 kilometers and more, cloud base 780 meters. Surf runway 133, surface condition code 555, wet, braking coefficient 0.55. Information copied. Runway 33, QNH 1017, Antonov 332 Foxtrot. Дякую. Antonov Bureau 332 Foxtrot, Antonov Tower. Go ahead, 332 Foxtrot. Antonov Bureau 332 Foxtrot, when do you expect start up?
In a minute. 332 Foxtrot. Antonov Bureau 332 Foxtrot, Roger. Start up at your discretion. What's up at my discretion? Antonov 332 Foxtrot. Antonov Bureau 332 Foxtrot, are you ready to copy ATC clearance? Ready 332 Foxtrot. Antonov Bureau 332 Foxtrot, you're clear to destination via flight plan route. After departure, with runway heading, climb 4,000 feet. After passing 2,000 feet, contact your radar 127.72, squawk 5543. Clear to my destination via flight plan route. After departure, maintain runway heading. Initial climb altitude 4,000 feet. That's 2,000 feet. Contact Kyiv radar 12772 and squawk 5543. Antonov Bureau 332 Foxtrot. Antonov Bureau 332 Foxtrot, readback is correct. Antonov 332 Foxtrot, ready for taxi. Antonov Bureau 332 Foxtrot, taxi to holding point, runway 33 via BK apron, taxiway 1. By apron and taxiway 1, clear to holding point, runway 33, Antonov 332 Foxtrot. Antonov Bureau 332 Foxtrot, line up, runway 33. Lining up, runway 33, Antonov Bureau 332 Foxtrot, and just to remind you, we need 4 minutes in line up position. Antonov Bureau 332 Foxtrot, ready for departure. Antonov Bureau 332 Foxtrot, wind 180 degrees 2 meters per second, cleared for takeoff, runway 33. Cleared for takeoff, runway 33, Antonov 332 Foxtrot, всего доброго. Дуже потужно сказав один з героїв фільму «Гараж». Вчасно зрадити – це не зрадити, це передбачити. А я сказав, це була зрада. Моє глибоке переконання на даний момент, що підприємство готувалось до передачі в нові руки. Я маю непрямі факти, про які я розповім в наступному відео. І так, на початку лютого доля підприємства у керівника вимальовувалась. І залишалось відкритим питання, що буде з літаками, які на момент агресії будуть за межами України. Вони прилетять у Лейпциг і вислизнуть з рук нових керівників. Дозрів план беззаперечно підпорядкувати офісу Лейпцигу керівникам у Києві. Для здійснення цих планів було зібрано команду захоплення. Наділено її повноваженнями від генерального директора. Та 15 лютого 2022 року ця команда прибула до офісу Antonov Logistics Salis. Була присутня поліція, адвокати, судові виконавці, тобто повний набір рейдерського захоплення. З цього моменту все підприємство було у беззаперечному підпорядкуванні однієї людини. Про те, як у рашистів все пішло не так, з планами у них завжди все погано, загибель мрії та інших літаків у наступному відео. А зараз хочу щиро сказати слава Збройним силам України, слава Україні! А вас прошу не перемикатися, залишайтесь на каналі, бо обов'язково далі буде. І буде ще цікавіше. До побачення!